лучшого на світі. Ти був бідний, любив мене, за те потерпів і мусив мене вставити. Я тебе любив і тепер люблю. Вернися ж до моє серце, нехай глянуть очі мене тебе ще раз і навіки закриють. Удобная оказия предстала сделать особи предложение о самоте, о многоденственного и мирного пребывания. Здоровье были, добродію, пане Бог. Добродію, добродію. И я хотел бы, чтобы ты звала меня тільки як його не вище упом'янутим іменем. Я вас зову так, як все село наше величає, шануючи вашу письменську і розум. Не осем галочками я тільки як його хлопочуня. Но желаю из медовых уст твоих услышать умилительное название сообразное моему чувствию.